Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Саша Матвієв. Сьогодні вашій увазі пропоную таку цікаву новину, фантастичну новину, до якої попрошу вас десь сісти, заварити собі чай або каву, щоб ви часом не впали з того крісла чи з того сидіння, де ви сидите. Ну, чого там? Бо такого я ще не чув. Це тільки в Україні могли таке придумати, яким чином повернути українців з-за кордону і придумати ось таку новину. Придумати ось такий спосіб, щоб їх повернути. Як їх повернути? Є така інформація від наших можновладців, від наших депутатів. І я сьогодні з вами нею поділюся. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою. Та, звичайно, підпишіться на канал, так, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Та просто підтримати цей канал, бо ваша підписка, ваші активності, лайки та коментарі допомагають просувати цьому каналу і допомагають більше людям за кордоном знати, що відбувається. Дякую вам за вашу підтримку. Перед тим, як ми перейдемо до основної новини, пропоную ще дві дуже коротенькі позитивні новини для українців та для України. Дві європейські країни, Польща і Литва, пропонують навчати наших українських військових на своїй платформі, на своїй базі. І хочуть надати максимально багато інформації, хочуть навчити так, щоб українці мали можливість і мали знання оборонятися. Ми готові використовувати наші спільні платформи. Ми маємо в Польщі базу литовсько-польсько-української бригади. Ми готові до навчання українських військових на базі цієї бригади. Про це заявляє польський лідер і литовський. Тому дуже дякую Польщі та Литві за ось такі пропозиції, за таку допомогу. Звичайно, що це українцям допоможе освоїти нову техніку, нову сучасну техніку і передати потім ці знання вже в Україні нашим українським бійцям. Тому це дуже добре, це дуже класно. Дякую. І ще одна також дуже хороша новина. В Берліні відбулися переговори між Міністерством України та Міністерством оборони України та Міністерством оборони Німеччини, де Німеччина запевняла і говорила, що вона з Україною і далі допомагає і буде допомагати. І вони вже повним ходом замовляють протиповітряну оборону, комплекси, які нам дуже потрібні, і ракети, які нам також будуть надавати. Ну, це буквально сьогоднішня новина, і я впевнений, що так воно і буде. Німеччина говорить і допомагає. Це також дуже важливо для України. Якщо ми будемо мати більше ППО, ми зможемо відбивати всі ракети і всі літаючі об'єкти, які летять з боку боліт. Дякую також Німеччині. І що цікаво вам, що ж придумала наша влада, щоб повернути всіх українців з-за кордону в Україну? Я вам розкажу. Вони вирішили створити Міністерство повернення українців. Міністерство повернення українців. Це робоча назва, як говорить Арахамія. Але ось з такою інформацією, з такою пропозицією вони будуть далі працювати. Якщо чесно, як на мене, то для того, щоб працювати з українцями за кордоном і з країнами за кордоном, від України є Міністерство закордонних справ, яке, напевно, що... Я так думаю, що вони справляються зі своїми обов'язками, якщо вони ще хочуть ще одне міністерство зробити, щоб повернути українців додому. А що вже не діють ці обмеження, які є для українців за кордоном? Що, наприклад, не можна отримати паспорта, чи будь-яких інших консульських послуг, чи там водійські права замінити, чи ще щось. Що цього замало? Треба ще щось придумати. Напевно, це міністерство буде далі думати, що ж треба придумати для українців за кордоном, щоб вони повернулися. Але відповідь дуже проста. Для того, щоб українці повернулися додому, треба забрати ту причину, через яку вони виїхали. Має закінчитись війна. Якщо це Міністерство повернення українців знає, як закінчити війну, то я думаю, що українці точно повернуться. Ну, якщо такі плани будуть цього міністерства. В іншому випадку вони просто не повернуться. Вони виїхали, вони втікали від війни. Це логічно. Як їх повернути? Ну, зарплатами, дорогами, садочками, школами, великими бізнес-центрами не повернете, бо в них може щось прилетіти. А якщо вже війна закінчиться, тоді вже буде робота, зарплата, інфраструктура і все інше. І ще більше повернуться. Тобто, в першу чергу має закінчитись війна. Тому я не розумію логіки створення Міністерства повернення українців, щоб їх повернути, якщо вони не хочуть повертатися, тому що в Україні війна. Вони виїхали з України через війну,
і зараз повернуться, коли вона ще не закінчилась? Ну так не буде. Міністерство закордонних справ має працювати з українцями за кордоном, щоб тримати з ними зв'язок. Щоб коли все ж таки все вже закінчиться, буде мир, буде все гаразд, тоді працювати з ними далі, щоб вони поверталися. А не обрізати всі кінці, щоб українці там подавалися на біженство, відмовлялися від українського громадянства і все. Оце неправильний підхід до українців, які зараз за кордоном. Хто би що не говорив. Їх мільйони, їх дуже багато, і з ними треба працювати, з ними треба підтримувати стосунки, їм треба також допомагати за кордоном. І вони допомагають зараз, і будуть допомагати потім. І потім повернуться в Україну, і будуть в Україні допомагати. Будуть працювати, приносити прибуток, розбудовувати, будувати. Ось в якому напрямку треба працювати. А для того в нас є Міністерство закордонних справ. Чим воно буде займатися, якщо от Міністерство закордонних справ заберуть українців, які за кордоном, і віддадуть іншому міністерству? Я не розумію логіки цього рішення, я не розумію, чим це міністерство буде займатися і для чого воно взагалі от щось таке от вилазить. Ось такі заяви, що вони от щось таке придумали, і напевно, що воно буде діяти. Та не буде воно діяти, допоки не закінчиться в Україні то страхіття, яке зараз відбувається. Ну ось не буде. Хоч би 10 міністерств не придумали і назвали їх як хочуть. Космічне, юпітерське, марсіанське і будь-яке інше. Воно не дасть ефекту, воно не поверне українців. З українцями треба було працювати скорше, з українцями треба працювати зараз. І потім треба буде працювати. Ті, що за кордоном. Але так, щоб залишити зв'язок з ними. Так, щоб їм допомагати. І вони будуть допомагати. І потім всі разом повернуться. Я говорив, говорю і буду говорити обмеженнями, які накладаються з боку української влади на закордон, на українців за кордоном, не повернете їх. Ну, не повернете. І все. Звичайно, це моя думка. Ви можете з нею як погодитись, так і не погодитись. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. А в описі під відео я рекомендую мій телеграм-канал «Актуально про Польщу», де можна приєднатися, підписатися, задавати свої запитання про Польщу, перетин кордону і отримати на них відповідь. Тому дуже рекомендую в описі під відео підписуватись на мій телеграм-канал. Можна на інстаграм, мій канал також є. Теж цікава інформація там викладається щоденно. Підписуйтесь і ви будете знати більше. З вами, як завжди, Саша Матвієв. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу. Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.